Доброго дня. Перед вами, як на мене, найкращий плиткоріз, саме плиткоріз, який я бачив і який, аналізуючи різні плиткорізи, різні фірми, я знаю, що він є в Україні. Це Norton Clipper 252. Його характеристики. Потужність двигуна 1,5 кВт, реальна потужність. Довжина пропилу 1,20 м, але в реальності вона десь приблизно 1,30 м. Він трошки більший, ніж декларують. Ну там з підйомом диску, я думаю, 1,30 м запросто можна. Диски застосовуються 250, можна ставити і 230. Але диски йдуть в комплекті дуже якісні. Norton Clipper, вони дорогі диски. Якщо ви на них подивитеся, вони йдуть з шайбочкою. Це говорить про те, що на ці шайбочки ви може прижимати, ставити сюди. Бачите, яка вона товста? Тобто сюди можна ставити не один, а два диски. Можна ставити шайбочки окремо. Для чого ставляться шайбочки? Щоб, коли ви робите кут 45, щоб диск менше відгинався. Якщо ви подивитесь на систему кріплення шайбочками, вона мені подобається з чим, що тут дуже великий упор, який центрує шайбочки. Це дуже зручно. Чомусь в 232-му Нортоні трошки інакше зроблено, скажімо так. В комплекті йдуть ось такі трубцини для тримання різної плитки або інструменту. Ось такий боковий упор, дуже зручний. Ось така по діагоналі, щоб різати, таке приспособа, яку можна цією струциною зафіксувати. Ви бачите, вона не рухається. Спочатку виставити, потім зафіксувати. Транспортир або можна використовувати як боковий упор. Ось такий комплект. Два ключі і викрутка. Так, вода подається з двох сторін. Диск можна регулювати по висоті. Можна працювати як погружною полою, дуже зручно. Так, тепер по самій направляючій. Вона досить міцна. Мені по ній їздять ось такі 4 ролики пластикові. Ось бачите, на ексцентрики. Тобто, якщо вона піддається і регулюванню, вона дуже проста, тобто можна і самому витачувати ці ролики. Тобто вона ремонтопригодна. Що ще би я міг розказати про цей плиткоріз? Насосик тут йде з регулюванням тиску, тобто води. Тобто можна регулювати, можна зменшувати. У 232-го Нортона цього немає. Насосик, кстати, можна міняти дуже просто. Тут такий є роз'єм. Якщо ви подивитесь, тут зручніше зроблено включення і виключення. Бачите, ось. Включити, виключити. Тут дуже зручніше. Якось чомусь у Нортона 232-го це якось інакше зроблено. Ви можете подивитися, ось Нортон 232-го. У нього зовсім інакше. Ось тут збоку зроблено включення і виключення. Тобто незручно. Скажімо так. Краще зроблено в 252-му плиткорізі. Але і ціна у нього, звісно, непогана. Але я думаю, що є за що платити. Так що ви можете його взяти в прокат або придбати у мене. Це, як на мене, найкраще придбання плиткорізу для якісного різу. В тому числі для різу під кутом 45 градусів. Всього найкращого, будьте здорові!